Хто з'явився судове засідання? Хто? Адвокат Кроватка. Захисник Боцько. Дійна підстава договору надано секретарю. Сай Юрій Іванович, я працюю в Генеральній прокуратурі України, прокуророве відділу, посвідчення службове надам до Верховного суду, відповідно до витягу з кримінального провадження, а також постанови першого заступника Генерального прокурора, які мають матеріал, я є процесуальним керівником у цьому кримінальному провадженні. Підстав для заявлення заяви про самовідвід в мене немає. Суду довіряю. Підводів немає. Адвокат Сирова. Ваш чи підводи від суду? Підводів немає. Прокурору, захисникам потребують роз'яснення процесуальних прав. Права відомлені. Відомлені, не потребують. Не потребуємо роз'яснення. Підозрюваному роз'яснюється наше право мати захисника, дати суть підстави підозри, праві надавати пояснення, заявляти клопотання відводу. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Від початку розгляду
клопотання по суті? Немає клопотань. Чи будуть клопотання? Ні, що тут? Клопотання про витримання матеріалу кримінального провадження. На розгляді суду, що у нас тут відповідно 184, виклад пункт 3 частини 1, виклад обставин, що дають підстави підозрюваного обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення і посилання матеріалу, які підтверджують ці обставини. З матеріалів наданих суду вбачається, що єдине так зване обґрунтування причетності особи до вчинення правопорушення є матеріал НСРД. Відповідно, що у нас тут, ми вважаємо, що детально викладена в норми КПК з метою затягування працювання часу суду. Звертаємо увагу, що, зокрема, з вимоги 246 та 157 вбачається необхідність наявність ухвали суду щодо можливості використання матеріалу НСРД в іншому кримінальному провадженні. Як вбачається з матеріалу, зокрема, наданих додатків до клопотання, немає такої ухвали та немає такого ініціювання прокурором, відповідно, який здійснює кримінальне провадження щодо іншого НСРД, то відповідно поставити питання наступного характеру. Витребування в органі судового розслідування копії ухвали слідчого судді, винесено в порядку статті 157 Кримінального процесуального кодексу про надання дозволу на долучення до матеріалів НСРД до кримінального провадження 120, саме цього, 2461. Витребування в органі судового розслідування копії долучення слідчого або прокурора оперативного підрозділу на проведення НСРД. У разі відсутності таких документів матеріалу НСРД долучить до матеріалу клопотання про долучить до матеріалу про обрання запобіжного заходу відносно Бродського. Дане клопотання, у разі відсутності таких документів, ми вважаємо, що суд має право відповідно 94 Кримінального процесуального кодексу визначити про неможливість оцінки таких доказів на радчій кімнаті під час винесення рішення щодо обрання собі заходу, оскільки на законному способу отримання та використання у цьому кримінальному провадженні вони не місці. Відповідно, просимо або щоб органи судового розслідування надав такі відповідні документи, або винести ухвалу, якою в порядку 89 частини 1 визнати такі докази недопустимо та не використовувати під час винесення рішення відповідно. Якщо коротко, то це так, а в відповідному клопотанні розписано з усіма нормами закону з посиланням на те, що я сказав детально. З посиланням, зокрема, на клопотання, а пуші справи і те більше. Дозвольте долучити. Думка іншого. Сторона захисту. Спільна позиція. Так, позиція спільна. Хочу додати про те, що негласні розшукові слідчі дії проведено поза рамками даного кримінального провадження, в якому ми розглядаємо дане клопотання, а процедура, яка дозволить визнати такі докази належними та допустимими, не дотримана, що призвело до грубого порушення прав людини та втручання у особисте життя. Думка Володимира. Я поддерживаю. Клопотання я не підтримую, оскільки слідчі клопотання про обрання запобіжного заходу посилається не на матеріали негласних слідчих дій, а на матеріали оперативно-розшукової діяльності оперативного підрозділу, які відповідно закону України про оперативну діяльність були отримані і долучені до кримінального провадження. Кримінальний процесуальний кодекс України дозволяє використовувати такі матеріали як докази. Дозвольте репліку. Залишаючи їх на місці, бажаю відмовити задоволення призначеного клопотання про витребування додаткових, враховуючи те, що саме сторона, яка звертається з клопотанням, зазначає, на що вона посилається. Зазначені матеріали будуть досліджені. І судове рішення буде ґрунтуватися саме на тих матеріалах, які містяться в зазначеному клопотанні. Оцінку доказу кожної сторін буде надавати вже при розгляді зазначеного клопотання по суті.
питань більше не буде. Є, шановні, дозвольте. Заява порядку 206 Кримінально-процесуального кодексу, що незаконне затримання порядку 208. Суд, як бачається з матеріалу з даного провадження, Бродського було затримано в воскресіння, тобто 16-го, 10.30 в аеропорту Бристу, в аеропорту Харків. Епізод, який інкримінований йому, 31.07.2018 року, тобто вже майже півроку скоро. Як ви розумієте, шановний суд, відповідно до 208 частини 1 пункту 2, шановні суди розуміють, що таке щойне та безпосередньо після вчинення злочину. На моє переконання, орендосудове розслідування перевищує повноваження в частині затримання особи через півроку. Більш того, я звертаю увагу на те, що Бродський систематично виїжджав за межі України, про це свідчить, зокрема, переліт, який був долучений до матеріалу провадження, та повертався на територію України. Разом з тим, йому було відомо про дане кримінальне провадження, оскільки мною було особисто направлено запит до міграційної служби, з якого вбачається, що Бродського поставив так званий маячок слідчі управління Запорізької області. Ми до Запорізької області також зверталися, відповідь немає. Разом з тим, звертаю увагу на те, що вважати, що особа могла ухилитися від органу досудового розслідування, повертаючись неодноразово до території України, розуміючи про ці обставини, були, ну, щонайменш надуманими. Тому я вважаю, що затримання особи в порядку 208, як то визначає слідчі, це є перевищення його повноважень. І я вважаю, що відповідний порядок визначений Кримінально-процесуальним кодексом. Якщо особа ухиляється, оголошувати в розшук, доставляти приводом та обрання запобіжного заходу перед шановним судом. Є певна процедура. Однак такої процедури не було здійснено, особа не була оголошена в розшук. В якості свідка або підозрюваного ні разу не викликана в межах досудового розслідування, тому такі дії органу досудового розслідування, на моє переконання, є неправомірними. Про що відображено як в протоколі затримання 16.12.2018 року, так і заяви. У нас постає питання перед шановним судом, оскільки саме 206 Кримінально-процесуального кодексу покладено обов'язок та право суду поновлювати права під час досудового розслідування, ми звертаємося до шановного суду під час вирішення клопотання про обрання запобіжного заходу надати оцінку факту незаконного, на моє переконання, затримання особи в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу. Прохання частина звучить так. На підставі вище викладено, керуючись статті 206-213 Кримінально-процесуального кодексу України, прошу негайно звільнити з-під варти Бродського Євгенія Олеговича, визнати незаконним затримання Бродського Євгенія Олеговича в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу 16 грудня 2018 року. Так, шановні, це питання прохальної частини. Деталі викладені, як я зазначив, що, шановний суд, ви знаєте, що Європейський суд вже декілька разів, зокрема Красюков проти України, і таких рішень було вже десятки рішень, зазначено, що затримання особи в порядку 208 повинна бути нагальна потреба щодо здійснення уповноваженої особи затримання без відповідної ухвали суду, шановний суд. Тому ми вважаємо, що доцільно розглянути такі питання, ще з вирішення питання щодо про обрання запобіжного заходу. Встановити факт порушення допущення орендосудового розслідування під час вирішення цього питання. Дозвольте долучити. Назначена заява. Долучається до матеріалу справи. Є доводи, які викладені зазначені заяви. Будуть тут досліджуватися при розгляді справи по суті з урахуванням інших пояснень, а також матеріалу справи. І буде вирішено питання про обґрунтованість. Ще про питання буде? Останнє, шановний суд. Залі судового засудження засідання присутньої особи з відеофіксацією. Сторона захисту на розгляд суду ставить питання щодо можливості. Ми не заперечуємо, щоб нас особисто знімало, оскільки нам є що повідомити щодо матеріалу кримінального провадження, щодо неправомірності дій правоохоронного органу, на моє переконання. Однак я вважаю за доцільне заявити клопотання про неможливість зняття на відеокамеру саме Бродського, оскільки він заперечує і особисто висловив таку позицію перед судовим засіданням. Оскільки він вважає, що ці дії в подальшому будуть використані, ну, ви ж розумієте, як це може висвітлено в судовому, в пресі. Я сподіваюся, що буде воно логічно та
почесно виставлена. Однак це може бути по-різному. Тому питання щодо мого відеозапису, я, шановний суд, якщо буде підняте питання, не заперечую. Разом з тим, що Добродського вважає, що це неможливо. Це його порушення прав буде особисте життя. Чи найменше. Це питання, шановний суд. Вирішити, прошу, якимось чином відповідно. Я звертав увагу журналістів, що саме його знімати, якщо він заперечує, немає у них права. Однак вони не вважають за доцільне слухати адвоката. Я от зараз звертаюся з судового засідання, щоб це було публічно, всім зрозуміло. Що ми вважаємо, що це є порушенням його, на моє переконання. То відповідно, коли суд буде постановлювати, я так розумію, що є, вже йде фіксація відео, а питання порядки 27 кримінально-процесуального кодексу, щодо винесення ухвали про можливість відеофіксації, не винесено судом. Однак вже йде фіксація, розумієте, що я вважаю, що це порушенням є. Однак клопотання не дійшло від відеофіксації, я так розумію, то ми клопочемо про те, що щодо розгляду питання про відеофіксацію, ми на розгляд суду. А щодо зйомки клієнта, неможливо вже. Дякую. Ви питали, ви хотіли написати якісь певні заяви журналістам. Вони сказали, що це вирішить суддя під час засідання. Ми питали, ми хотіли написати, правда? Mm-hmm. Того, прошу звернути увагу на суспільну важливість цієї справи, яка увага до неї прикута. І це дуже-дуже суспільно важлива справа. Відповідно до 11 статті про судоустрій і статус судді йде чітко вказано, не потрібно окремий дозвіл на проведення відеофіксації. Враховуючи, що проводиться відкрите судове засідання. Це відповідно відсутні. Підстави для обмеження до правосуддя і здійснення фіксації судового процесу. Продовжується засідання. Прошу прокурора оголосити подане клопотання. Головним слідчим управлінням Національної поліції здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке розпочато 31 липня 2018 року за фактом умисного вбивства Олешка за ознаками правопорушення, передбачено пункт 12 частину 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Розслідом встановлено, що Євген Олегович Бродський на ґрунті особисто неприязні до Віталія Олешко вирішив вчинити його умисне вбивство із застосуванням вогнепальної зброї, для чого вступив попередню змову з Сігідою Михайловим, Матюшином Артемом, Ломакою Миколою, Владимиренком Максимом та Обухом Олександром. Для реалізації свого умислу Бродський в червні 2018 року домовився із Сігідою про організацію умисного вбивства Олешка, а також домовився з Матюшином про вчинення умисного вбивства Олешка і використання вогнепальної зброї. А також передав вказаним особам заздалегідь обумовлену суму грошових коштів для виконання злочинного умислу. Сігіда за попередньою домовленістю із Бродським за невстановлених обставин в невстановленому місті незаконно придбав вогнепальну зброю та бойові припаси, а саме обріз, виготовлений саморобним способом гладкоствольної і двоствольної мисливської рушниці із 49-16 калібру шляхом скорочення стволів, які є вогнепальною зброєю, та 8 мисливських патронів 16 калібру споряджених промисловим способом. Після цього Сігіда з метою вчинення умислого вбивства Олешка, дітей умисла, за попередньою змовою з Бродським, Матюшином, Ломакою, Владимиренком, Обухом 29 липня біля готелю «Євро», розташованого за адресою Запорізька область, місто Бердянськ,
вулиця Шевченка, 22, передав у Матюшну заздалегідь придбано та підготовлено до вчиненого вбивства вогнепальну зброю та бойові припаси. В цей же день Сігіда з метою вчинення умисного вбивства Олешка, діючи за попередньою змовою з Бродським, Матюшним, Ломакою, Володимиренком і Обухом, вказав Матюшину місце стоянки заздалегідь підготовлено для вчинення злочину автомобіля ЗАЗ-1102 Таврія, а саме біля дитячого садку «Казка», який розташований за адресою Запорізька область, місто Бердянськ, вулиця Ямбольська, 1, і передав Матюшну ключі від цього автомобіля. Також Сігіда показав Матюшну місце проживання потерпілого Олешка за адресою Запорізька область, місто Бердянськ, проспект Східний, 157. Показав фотозображення Олешка для ідентифікації його особи та надав відомості про хронометраж дня Олешка, тим самим забезпечивши Матюшну, Ломаку, Володимиренко та Обухова всім необхідними засобами та знаряддями для досягнення спільного умислу, спрямованого на вбивство Олешка. 31 квітня дня поточного року, близько 12 години, Матюшин разом з Ломакою з метою вчинення умисного вбивства Олешка за попередньою змовою з Бродським, Сігідою, Володимиренком та Обухом на вказаному вище автомобілі ЗАЗ-1102 Таврія прибули на проспект Східний в місті Бердянську, де чекали на приїзд Олешка. Близько 12 години 30 хвилин Олешка на автомобілі прибув до свого місця проживання, розташований з адресою Запорізька область, місто Бердян, проспект Східний, 157, вийшов з автомобіля та пішов на територію свого домоволодіння. Помітивши Олешка, Ломака, керуючи автомобілем Таврія, відразу разом з Матюшиним під'їхав до домоволодіння і перебував за кермом вказаного автомобіля з вимкненим двигуном, чекаючи на повернення Матюшина після реалізації злочинного умислу. В той час Матюшин з метою вчинення умисного вбивства за попередньою змовою з Бродським, Сігідою, Ломакою, Володимиренком та Обуховим взяв обріз, виготовлений саморобним способом, який є вогнепальною зброєю, вийшов з автомобіля та підійшов до вхідних ворот домоволодіння потерпілого, де здійснив з обрізу два постріли в життєво важливі органи Олешка, а саме в тулуб та голову, заподівшися йому два вогнепальні проникаючі поранення, внаслідок чого настала смерть потерпілого. Смерть Олешка настала внаслідок двох вогнепальних дробових поранень, проникаючих порожнену черевну та ліву левральну порожнину. Після вчинення умисного вбивства Олешка, Матюшин та Ломака на автомобілі ЗАЗ-1112 Таврія під керуванням Ломаки зникли з місця вчинення злочину, прослідували до дитячого садку «Казка», який розташований за адресою Запорізька область, місто Бердянськ, вулиця Ямбольська, де залишили зазначений автомобіль, в салоні якого залишили знаряддя вчиненого злочину, обріз, мисливської рушниці ІЖ-49. Після цього Матюшин і Ломака пересіли до автомобіля Мазда-6, в якому перебували Обухов та Володимиренко, та які заздалегідь очікували на Матюшина і Ломаку. Тоді після цього Обухов, керуючи автомобілем біля Мазла, да, разом із Володимиренком, Матюшиною і Ломакою виїхали з міста Бердянська Запорізької області. У вчиненні вказаного правопорушення підозрюється Євген Олегович Бродський, 18 червня 1984 року народження, уродженець та житель міста Дніпра, за електронною вулиця Рогальова, 33, квартира 30, громадянин України, українець, який працює директором розвитку ТОВ «Платінум», одруженим, має на отриманні двох дітей, раніше судимий, попередня судимість погашена. Бродському Євгену Олеговичу
повідомив 17 грудня поточного року повідомлення про підозру вчинення кримінального порушення, передбаченого пунктом 12 частиною 2 статті 13 Кримінального кодексу України. 16 грудня 10 годин 11 хвилин Бродського затримано за підозрою вчинення цього злочину. Слідство вважає, що підставами підозрювати Бродського у вчиненні зазначеного злочину, ну, є такі дані, які містяться в протоколі огляду до місця події, при проведенні якого на території домовладіння біля вхідних ворот виявлено труп Олешка, висновок судово-медичної експертизи від 30 серпня 2018 року, відповідно до яких смерть Олешка настала від двох вогнепальних дробових проникаючих порожнину черепа поранень, показаннями свідки Маджаєва, Пшеничного та Печніков, які пояснювали, що 31 липня 2018 року о 12-15 годині вони разом з знайомим Олешком під'їхали до будинку потерпілого. Маджаров разом з Олешком зайшли на територію подвір'я, інші залишилися біля автомобіля. Увійшовши на територію подвір'я, Маджаров одразу почув звук пострілу. В той же час Олешко, який йшов попереду нього, впав обличчя на тротуар. Повернувшись назад, він побачив раніше незнайомого чоловіка з рудою бородою та татуюванням на всій правій руці, який, тримаючи в руках опоріс, став бігти до автомобіля для Таврія, реєстраційний номер АС-8673, який стояв неподалік. Печніков почав стріляти у нападника з метою його затримання, однак той зник на вказаному автомобілі. Протоколом пред'явлення особи для впізнання за фотознімками, під час яких свідки Маджара, Пшеничний та Печніков впізнали Матюшу як особу, яка стріляла в Олешка. Протоколом слідчого експерименту за участю свідків Маджарова, Пшеничного та Печніка, під час якого останній відтворили обстановку та обставин боїв і події, за яких Матюшин вчинив вбивство Олешка, для чого залишив місце події на автомобілі Таврія. Протоколом огляду автомобіля для Таврія, який було знайдено покинутий поряд з дитячим садком, під час якого вилучено обрізок мисливської рушниці двома гільзами, 6 мисливських набоїв, гумові рукавички, рушник, поліетиленові пакети. Висновком судово-балістичної експертизи, згідно з яким обрізок рушниці є вогнепальною зброєю, а саме обрізком виготовлений саморобний посіб з двоствольної мисливської рушниці. Надані на дослідження 6 патронів є бойовими припасами, мисливськими патронами 16 калібра, що призначені для стрільби з мисливських рушниць. Патрони споряджені промисловим способом та передають до стрільби. Показаннями підозрюваного Матюшина, який пояснює, що приблизно на початку липня 2018 року, коли він перебував у місті Дніпро, за місцем цього мешкання, Сігіда попросив про допомогу, повідомивши про те, що в місті Бердянську є чоловік, який позиціонує себе громадським діячем та борцем з корупцією на території міста, а насправді є рекетиром та вимагачом грошових коштів підприємства. І вказаного чоловіка необхідно провчити, простреливши йому сідниці. За вказані дії Сігіда обіцяв матеріальну винагороду у вигляді фінансової допомоги у розмірі відповідності. 29 липня він зі своїми знайомими Ломакою, Обухом та Володимиренком на автомобілі Mazda 6 прибули до міста Бердянська. Сігіда передав йому обрізок мисливської рушниці та 8 мисливських патронів. Також Сігіда передав йому ключі від автомобіля Таврія. 37 липня 2018 року він з Ломакою на автомобілі прибули до будинку потерпілого. Через деякий час очікування прибув потерпілий, який вийшов з автомобіля у супроводі невідомих чоловіків. Вони на автомобілі Таврія під'їхали ближче, та він вийшов із машини. По дорозі витягнено заряджений двома патронами обрій. У той час, як Олешко увійшов на територію подвір'я, він увійшов слідом за ним, прицілився у спину та здійснював один постріл з двох стволів обрізу.
пострілу потерпілий впав на землю, а він повернувся до автомобіля «Таврі». Крім того, це підтверджується матеріалами негласних слідчих розшукових дій, іншими матеріалами кримінального провадження. На підставі від цих даних слідство звертається до судовського питання застосувати до підозрюваного Новбродського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У відповідності зі статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України, тому що це необхідно з метою забезпечення виконання підозрюваного покладених на нього процесуальних обов'язків і запобігання спробам переховувати від органів судового слідства та суду, знищити, сховати або спотворити будь-яку річ чи документи, які мають істотне значення для встановленого стану кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілих свідків і інших підозрюваних, обвинувачення експерта, спеціаліста у цьому кримінальному провадженні. Підстава для затримання застосування до підозрюваного Бродського запобіжного заходу у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу України є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Бродським кримінального правопорушення, також наявність ризиків, які дають підстави вважати, що підозрюваний може переховуватись від органу досудового розслідування та суду, знищити, сховати, спотворити речі, які мають істотне незначення для встановки кримінального провадження, незаконно впливати на потерпілих свідків. Відповідно до частини 3 183 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий чи суддя, я при постановленні ухвали про застосування відповідного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені законом, має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину вчинених застосування насильства. Жоден із більш ніяких запобіжних заходів не може запобігти вищих вказаних ризикам, оскільки підозрюваний Бродський може переходити до органу судового розслідування, може знищити, сховати, спотворити речі, які мають істотне значення для встановлення обставин правопорушення, незаконно впливати на потерпілих свідків інших підозрюваних. Враховуючи наведене, слідство звертається до суду з проханням застосувати до підозрюваного Бродського Євгена Олеговича 18 червня 1884 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 днів без визначення на розміру застави. До кримінального клопотання додані матеріали, якими воно обґрунтовується, і надано витяг з реєстру підозрюваного. Так. Сторони захисту надається слово. Ваша честь, маємо заперечення на клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу. Відповідно до частини 2 статті 177 КПК України, підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді вважати, що підозрюваний може здійснити дії, передбачені частини 1 цієї статті, тобто допустити ризик. Однак ризики, зазначені у клопотанні прокурора, слідчого за підписом прокурору, не обґрунтовані взагалі, перелічені виключно формально. Натомість на спростування існуючих, на думку прокурора, ризиків, зазначаємо, що Бродський Євген Олегович має міцні соціальні зв'язки. З 2003 року одружений, має двох неповнолітніх дітей. З 2007 року постійно мешкає за місцем реєстрації за адресою, яка вказана у нашому запереченні, але з метою дотримання таємниці особистого життя не буде оголошена. Має постійне місце роботи. Наголошуємо, що підзахисний є несудимим у розумінні чинного кримінального кодексу України і до адміністративної відповідальності не притягувався. Позитивно характеризується за місцем мешкання та роботи. Звертаємо увагу суду на те, що підзахисний Бродський постійно систематично виїздить за кордон, зокрема для лікування себе та сина. Має незадовільний стан здоров'я, внаслідок чого потребує перебувати під наглядом лікарів. Зокрема, звертаємо увагу, що в листопаді 2018 року Бродський виїздив до Туреччини двічі з метою відвідування медичного закладу. На підтвердження цього надаємо копії медичних документів, просимо їх у судовому засіданні не оголошувати, однак надаємо їх з тою метою, що там в цих документах вказано саме дата його перебування за кордоном і, власне, з цього вбачається дата його повернення.
Крім того, Бродський Євген Олегович не був жодного разу допитаний у кримінальному провадженні, щодо якого ми зараз розглядаємо клопотання, однак знав про його існування, оскільки під час досудового розслідування у кримінальному провадженні на особисте майно Бродського Євгена Олеговича було накладено арешт. І підзахисник звертався до суду про зняття арешту, та таку ухвалу суду було оскаржено в апеляційній інстанції. З викладеного вбачає, що Бродський Євген Олегович був обізнаний про існування кримінального провадження, але намір переховуватись від органу досудового розслідування не мав. Крім того, органом досудового розслідування жодні спроби не чинилися його викликати, допитати або встановити якимсь чином його причетність. Також враховуючи, що подія, щодо якої розглядається дане клопотання, сталося 31 липня 2018 року, однак до матеріалів клопотання про застосування запобіжного заходу не додано прокурором доказів будь-яких того, що підозрюваний Бродський намагався якимось чином впливати на свідків, потерпілих або знищити чи сховати докази у кримінальному провадженні. Щодо обґрунтованості підозри. Як зазначено було тільки що прокурором, значний список доказів, яким, на думку сторони обвинувачення, обґрунтовується клопотання про застосування запобіжного заходу. Але в жодному з них конкретні дані підзахисного Бродського не згадуються взагалі. Якщо сторона обвинувачення акцентує увагу на матеріалах негласних слідчих розшукових дій, то сторона захисту висловила вже свою позицію з приводу того, що на теперішній час вони отримані суттєвим порушенням як кримінального процесуального законодавства, так і прав людини. А тому просимо даний документ взагалі не досліджувати. На репліку прокурора про те, що отримано такі дані у ході на виконання вимог закону про оперативну розшукову діяльність, зазначаю, що пунктом 9 частини 1 статті 8 закону України про оперативну розшукову діяльність йдеться про те, що оперативним підрозділам надається право здійснювати негласні слідчі розшукові дії, які передбачені статтями, зокрема 263 КПК України, як це в нашому випадку. Однак вказані статті, якими регулюється порядок проведення слідчих дій, також врегульовані і положеннями Кримінального процесуального кодексу щодо порядку проведення негласних слідчих дій, тобто принципи, які застосовуються до кожної слідчої дії, негласної розшукової слідчої дії. І вказано, що негласні слідчі розшукові дії має проводити слідчий, який здійснює досудове розслідування, або за його дорученням у переповноваженні оперативні підрозділи Національної поліції. Також зазначаємо, що згідно частини 1 статті 257 КПК України вбачається, що в результаті проведення негласної слідчої дії, якщо виявлено ознаки кримінального правопорушення, яке не розслідується у даному кримінальному провадженні, отримана інформація може бути використана в іншому кримінальному провадженні тільки на підставі ухвали слідчого судді. В матеріалах кримінального провадження відсутні як доручення слідчого або прокурора на проведення негласних слідчих розшукових дій прокурором, так і ухвала слідчого суду. Враховуючи викладене, вважаємо, що підозра, оголошена Бродському Євгену Олеговичу, є необґрунтованою, оскільки не підтверджується доказами, наданими стороні захисту та судді при розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. Згідно частини 1 статті 193 КПК України, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один з ризиків, а також недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризикам, зазначеним у клопотанні. В силу приписів частини 2 статті 193 слідчий суддя зобов'язаний постановити ухвалу про відмову в застосуванні запобіжного заходу, якщо під час розгляду клопотання прокурор не доведе наявність всіх обставин, передбачених частиною 1 цієї статті. Враховуючи викладене, у задоволенні клопотання старшого слідчого ОВС Головного слідчого управління Національної поліції України Гомоніка про застосування запобіжного заходу відносно підозрюваного Бродського відмовити. Негайно звільнити з-під варти Бродського у залі суду. Просимо долучити до матеріалів судової справи наше заперечення, а також документи, на які було посилання у запереченні. Також маємо копію для надання прокурору. Дозвольте.
як ми зазначали, характеристики щодо дітей, документи щодо стану здоров'я, щодо стану здоров'я дітей, оскільки на сьогоднішній дитина саме лікується і похудала за 2 неділі, на 15 кілограм. Тому що тут також ми зазначаємо, що особа вилітала за межі України та поверталася, як я зазначив вже, не дивлячись на те, що був так званий маячок органу досудового розслідування про можливість виїзду особи. Він повертався двічі після того, як знав про це кримінальне провадження. Більш того, на сьогоднішній день, тобто ми звертали увагу на те, що мети такої у підзапису не було щодо ухилення, і для того, щоб він хоче розібратися в даному кримінальному провадженні, і як не то інше, оскільки це його життя і це його майбутнє. Ну, щодо долучення, а щодо клопотання окремо. Думка прокурора. Вважаю, можливо долучити документ. Хто хоче, щоб це право, подавати пояснення, це слово заперечення, додатка прокурора, кримінального провадження, долучається до матеріалу справи. Які потім були засуджені? Так, Шумсуд, найголовніше. Вагомість доказів, які вказують на те, що особа вчинила, саме ця особа вчинила кримінальне правопорушення. Пункт 1, частина 1 статті 178 Кримінального процесуального кодексу. Як зазначено тільки що прокурором, є якісь додатки, які вказують на вчинення певними особами, там Матюша, Ламака, там Сігідо, якимось ще, якогось кримінального правопорушення. То ми ж не проти, ми за це взагалі не говоримо. Якщо вчинили, пускай несуть відповідну відповідальність до закону. Однак питання, чого Бродський перебуває в залі судового засідання? Чому будь-які докази, протокол допиту, протокол впізнання, протокол негласних слідчих дій, де Бродський зазначає, надає вказівку або підтверджує, що він обізнаний про вчинення злочину, чому таких доказів немає на надану суду? Тому я звертаю увагу, що це найголовніше питання, яке турбує мене особисто як захисника, оскільки ані обґрунтованості підозри, ані вагомості доказів на вчинення особи кримінального правопорушення. Щодо ризиків, шановний суд, ну ви ж розумієте, що фактично клопотання не відповідає вимогам зі статті 184 Кримінального процесуального кодексу. Оскільки відповідно до частини 1 пункту 3 цієї статті визначено, що прокурор слідчий повинен викласти обставини про вчинення особи дій, які підтверджуються доказами, які додаються додатками до клопотання про обрання запобіжного заходу. Де ці клопотання? Фактично прокурор та слідчий просять суд винести завідомо неправосудне рішення, на моє переконання, шановний суд, виключено, та порушити вимоги закону, конвенцію, конституцію та інші вимоги закону, не даючи будь-якого обґрунтування, будь-якого рапорця, який б зазначав, що саме Бродський щось зробив. Розумієте, шановний суд, я на це звертаю увагу. Щодо обґрунтованості підозри, щодо ризиків, які передбачено встановлювати судове засідання, які визначені статті 177 Кримінального процесуального кодексу. Шановний суд, клопотання, абзац, 2, 2, 3, 8 строк визначено, перелічено ризиків. Шановний суд, ну ви ж розумієте, що, опять же, ті ж докази, рапорці якісь там, ЄРДРи по відкритті про тиск на особу Бродським, про будь-які непрацьовні впливи на свідків відносно Бродського або осіб, які відносяться до Бродського, Євгенія Олеговича, не міститься в матеріалах справи, які надані до суду. Тому посилання прокурора є надумане та необґрунтоване. Прошу не приймати до уваги висловлення без доказів, враховуючи презумпцію доказування, яка, шановний суд, ви зрозумієте, що це саме прокурор порядку 91 Кримінального процесуального кодексу повинен судовому засіданні довести, що ці обставини є у матеріалах кримінального провадження та надати суду. Шановний суд, я вважаю, що існують всі підстави, визначені статті 176 Кримінального процесуального кодексу, частини 3, відмовити задоволення цього клопотання. Більш того, шановний суд, ви зрозумієте, що фактично ми зазначали про незаконні затримання, а сьогодні без належного того обґрунтування в порушенні вимог закону попитка фактично позбавити особи волі для того, щоб працівники міліції могли вплинути в умовах ізоляції на нього. Розумієш, тут? Тобто не виконувати завдання кримінального провадження, визначене статтею 2, а вчиняти позапрацьовний тиск, як це мало місце, зокрема, з переліку вже цих двох діб.
Розумієте? Тобто мета органу судового розслідування не зібрати докази та надати можливість суду, який буде розглядати це кримінальне провадження по суті, оскільки вже підозра вручена, визначити вину чи не винуватись, а взагалі виключно тиснути з непроцесуальною метою. Це на моє переконання. Ну, вже ряд рішень Харудіна, Третьякова, Йонкін, Луценка може перелікувати, вже встановили такі обставини щодо неможливості обрання виключного запобіжного заходу без належного обґрунтування. Я розумію, що це слова, однак це 5 років. Якщо б Європейський суд мог розглядати це питання вже зараз, то я впевнений, що це питання вже було б там, слідчі та прокурори не поступали так. Вони не виходили з клопотанням таким, яке по суті є неправомірним. Вони знали, що якщо це завтра було вже припинена їх діяльність, розумієте, встановлено Європейським судом порушення статті 5 конвенції, вони б не чинили такі дії. Вони розуміють, що це буде встановлено через 3-5 років, в залежності загруженості Європейського суду, і тому такі дії вчиняють. Я прошу на суд все ж таки винести справедливе законне рішення, яким відмовити такому клопотанню, яке не має жодного обґрунтування, мотивування та є неправомірним, моє переконання. Дякую, шановний суд. Что на грунте особистої неприязни до Олешка Віталія. Я даже не знаю, кто это, я его даже в глаза ни разу не видел. Какие у меня могут быть особистої неприязни для человека, которого я даже не знаю и не видел ни разу в жизни. Также домовився с Матюшиным, Провчинином в мысленном убийстве. Я не знаю даже, кто это такое. Я же тем, кто там домовився Провчинином убийства. Я к такому вообще никогда не имел отношения, не буду и не имею отношения. Также я считаю это полностью необрутовано и считаю это неправильным. Считаю, что меня должны отпустить домой к семье. Просишь. Спасибо. Просишь. А? Просишь. Прошу. Да. Тобто підтримувати запитання позиції, так? Підтримую повністю. Враховуючи, що форум кримінального провадження було своє пояснення, що приходить до досвідчення матеріалу, який долучили до питання. До нього долучили. Витягти до нього реєстру початкового розслідування номер 120-18-08-03. 24-61. Дата реєстрації 7-2018 року. За статтею 115, частина 2, пункт 12 Кримінального кодексу України. Постанову першого заступника Генерального прокурора Старожука Дмитра Анатолійовича про заміну прокурорів та визначення її групи від 6 грудня 2018 року. Зазначено прокурорів. Зазначено указано і прокурорів Лисаєва. Постановлено про здійснення досудового розслідування слідчої групи. Слідчого управління Національної поліції України, суд Кирідзе Олександра Сергійовича від 7 грудня 2018 року. Протокол погляду місця події від 31.07.2018 року. Місцевості та домоволодіння номер 157 Двосхідок в місті Бердянської Запорізької області.
території до володіння виявили труп Олешка Віталія Фіодоровича. Місця події вилучено. Такий телефон, телефон летав. Предмет схожий на гільзу, форт. На якого він сказав. Тож, по суті, послав запитань, що 31.07.2018 було оригінала примерно 12-15. Він знаходився вместе з своїми друзями Олешком Печниковим, Пшеничним, в автомобілі около негативного зеленого света под управлением Печникова Александра. Мы в это время подъезжали от улицы Целковского, здесь снимали стрип по поводу мусора на улице. Примерно в 12.30 мы подъехали до дома гостиницы Виталия Олешка по проводу Восточного 157. После последовало ничего необычного, предназначительного не заметили. Сводил указан дома, и я с Олежком вышел из автомобиля. Печников и Пшеничный остались в отпуске, так как собирали оборудование для стрима видеорепортажа. Вдвоем с Виталием через калитку зашел во двор дома Виталия, при этом Виталий зашел в первый двор. Я заметил, как только вы зашли во двор дома, я услышал выстрел, который прозвучал у меня над окном. Мы зашли во двор дома, я услышал выстрел. И меня от выстрела даже немного шатнуло. Сразу я увидел, что выстрел на тротуарную плитку, лицом вниз падает Олежка Виталия. Хочу уточнить, что выстрел прозвучал летом, то есть сначала один, и через 2 секунды второй выстрел. И именно от этих выстрелов упала Олежка Виталия. Из-за того, что меня пошатнуло выстрел, я сделал примерно 2 шага в сторону Виталия. После этого я сразу повернул голову в сторону калитки, видел мужчину на вид примерно 30 лет. Рост примерно 175-108, коренастного сложения. Небольшим животом. Женщина была с бородой рыжего цвета, от уха до уха, пустая, аккуратно стрижена. Мужчина был одет в шорты, цвета не помню. Футболку светлого цвета, в голове у него была панама с бортами, цвет не помню. На правой руке в районе предплечья у него была татуировка цветная розового цвета. Были я писать не могу. Данный ранний незаконный мужчина взял в руках двухствольное ружье с прикладом, ствол которого был направлен на руку. Точнее, то есть данный мужчина я взял, находясь на закрытой калиткой, на улице тоже мне как раз стоял задать. Как только я видел, что этот мужчина напял на меня ружье, я сразу же ногой ударил по калитке и закрыл ее. Я подъезжал к калитке, но и услышал, что за калиткой на улице, и как потом мне сказал Александр Печников, что это он стрелял своего травматического пистолета стрелка, который убил Олежка. Сразу же, как только я услышал стрельбу, я открыл калитку и видел, что Печников и Пшеничный подходят к калитке. Стрелявшего парня я уже не видел, он уже он шумился в машину. Мама парня стрелка я могу опознать. После того, что я видел из ката,
наш автомобиль, я увидел, что на нем зафиксирован автомобиль бордового цвета, который был припаркован в районе дома 157 по Проволокова Тучина. Видеозапись видео регистратора на месте присутствия представил сотрудника полиции. Полиции я поставил фоторобот парня с рука, который был. Ваше мнение, какой впечатление будет Олежка? Ответ. Я считаю, что это был политический заказ в связи с гражданской позицией Олежка и нашей вообще политической деятельности. Протокол допуску свидетеля либо 7 вересня 2018 года подальшего Манжарова Андрея Анатольевича. Також мови оригіналу, як означає. Если кто задал вопрос, он мог уточнить, что примерно спустя неделю после убийства Олежка я отдыхался вместе со своими знакомыми Печенко Александром Ильичем Антоновым в Каяне под названием «Атмосфера», который расположен по адресу Урок Бринэнс, проспект Восточный, 167. Далее помещение указанного заведения в федеральном месте для курения рядом со мной стояла девушка, которая также курила, была без настроения. Видишь, что девушка без настроения спросила меня, что случилось, что она отвечала на... Близко общалась с Арматом, Олежка, и за того, что его убили, она очень расстроилась. Далее я предлагаю ее спроситься вниз, и здесь, на столе, все начали общаться с обытовой темой. Указана девушка, которая писалась по имени Анна, начала общаться с женой Армата Татьяной, которая также сидела с нами за столько. Анна с Татьяной в основном разговаривали за Армата, так как он был знакомы. Олежка в свое время арендовал у бабушки Анны помещение под склад. В этот случай я сам начал менять телефон, и также после встречи. Казан вечером мы с Анной начали периодически созваниваться и встречаться. Примерно неделю назад Анна мне скинула скрин и переписки с Вишняком. Я написала ему, предлагала встретиться на самом деле. Она хотела узнать его адрес, где он находится. В ходе очередной переписки Анны с Вишняком она ему отказала встречи, после чего он начал писать ей СМС-сообщение с оскорбительной фразой. Читая переписку, я однажды просил Анну передать мне Вишняку привет от Сармата. И от нас тоже. Что она сделала? После указанного СМС сообщение Вишняк начал его уже угрожать Анне. За 4.9.2018 я позвонил. Решил позвонить Вишняку, поговорить с ним по поводу угроз, которые доходили от него. В ходе беседы с Вишняком он начал пытаться оскорбить меня и вывести меня с вами. Ответ на разговор у нас не было. Была грязная перепалка. После указа звонка Вишняку лучше не звонит. Также хочу добавить, что примерно неделю назад у Анны он узнал, что она является бывшей девушкой брата Антона. За брата мы с Анной не солидовали, что Анна просто не звонит телефон. Также забили ее меня. Куб минимум в телефоне имеется происходит переписки Анны с Вишняком, которые точно не перемогли. Сильно находится Вишняк, срок неизвестен. Далее протокол предел не особо для признания за фотоснимками 31 июня 2018 года. Цей чоловік і номер один здійснює послуг двосторонньої рушниці дуплетом Олешка Віталія Бійлєва. Вказаний до чоловіка під номер один, він в руках бачив двосторонню рушницю, яку зробив Олешка Віталія. Вказаний чоловік, як він пізнає, поблічує його. Я приеду в Италию, Олежка, по проспекту Восточного, 37,
приїхали, то нічого президія особливо не замітила. Ми тепер були в казандому, Мажаров Андрій з Віталієм вийшли за тим, що йшли во двор через калітку. Я бачив, що вони вдвоєм заходили двор, і там Мажаров зайшов першим, а за ним Мажаров. В той час находився в двері, перевівався, вдівав шовку. В той час пічник був Олександр, а тоді ще не був. Я думаю, коли я брав шовку в машині, щоб вклюється, я думаю, що вийшла ворот до двора дому. Олежка, якщо стає лісом вперед, він виходиться в автомобіль, та потолок світа йде, та прогнили в сторону калітку, тим розумним шовом. Дивиться ранній незнакомий парень. В це время його зараз дорог стояв, припаркований на сиді, коли житючому, коли я тепер покажуся. Варто повернути, як тут дуже добре. Парень спустим двигався в сторону калітки дома Олеся Віталія, вийде, що він вниз, вверх, подимає дружок і ствол, ружьяно приїжджає в сторону слідкалі. Буде сказати, що один на полі застрав калітку, де стояв на нашій бійці. Відео слідкалі попрокрив, що він це примірно шагів, то до столиці, при цьому калітка була почтично вкрита. Тому поклажка води. В это время стрелок повезло выстрел в судья, ружье было дозволено, все было короченное, точно не могу сказать, был ли это брес или нет, выстрел был произведен, но в этом сторону вчера, куда зашел Мажаров Олеж. В это время я крикнул Александру, печь был пехом, что бежал по сторону. Я помню, видел, что во дворе, прямо в своем пене читать предварительно, на трава птиц или лицом лежу, вниз лежит Олег Виталий. В это время нет, стрелок упал убегать и тронул табилетарий, готов света и свежим, и Мажаров того закрыл калитку. Выстрел убегал в сторону табилетария, то печник Александр стал стрелять не в его сторону, только и своего зарегистрированного автомобиля пистолета Форд 17. Попал он, только нет, не знал. Момент стал звонить туда и вызвал полицию. И товар был машин, который остается вызвал. Я увидел, что стрелок сел на пассажирской сиденье. В этот момент за рулем сентябрь был еще один мужчина. Писать его не мог. Вынул это еще, но, смотри, кто-то еще не мог утверждать и не писать. После этого они уехали в сторону проспекта, потому что они на улице свернулся с кисом. Острел как у меня со сентябрь, по 8-13 крепко по снажению большим животом. Стрелок был с бородой рыжего от уха до уха. Когда его оставили, аккуратно сели, на ней были шовки. Сели на таком облаке, сели на голове, было автономно. Потому что это были мы широким вниманием, как это работало, подстрелено, то и такое все, что было стреляемо, а вот уже знаете, святая фото гроба стрелка. Было ваше мой вопрос, по мнению, какой была причина, по причине был убит Олежка? По моему мнению, Олежка Виталий был убит в связи со своей активной запаской позиции, и наша общая практическая битва. Так что идет протокол, сидел мне особо для признания, основное. Допиту свідка Печника Олександра Васильовича від 1 серпня 2018 року. Також мови оригіналу на російській мові. По суті поставлення запитання Олександра Васильовича пояснення, що в 1.07.2018 року примірно 12-21 чудовищним Мажаровим Олежком находився на вулиці Солоковська, знімали в парку Ворославки Петра по вулиці Солоковська. Для качання відеосъемки всех питомцев от обитителя Мена, от калитки дома.
просто всем же хотел очень быстро, видел, как стрелок, все время в руке быстро находится на службе. Садится на пассажирское сиденье автомобиля. Военный функция ранее незаконно. Я слышал, что это пшеничного дома конкретно. Не помню, я сразу своей шлоской сумки достал дальше на зрительный пневматический пистолет «Форд». Начал читать из них пулем вот коня отбил Чикаго, который сектор, который уже в это время быстро уезжал в сторону Гомыцы. Я уже не знаю, 5-6 раз попадал или остался, не знаю, как кто находился в движении. Коня отбил, скрылся в неизвестном направлении, свернул улицу Свердловки. Я видел, что Олежка Виталий еще подает твой дом, это Таня Виталий, за все мы помним, что стреляли не на мир. Также во время Жарова и Пшеничного Антона. Я бы с рука сбоку видел его правую часть лица, но тут снова спасать, так как парень плохо просто рост примерно. То есть 70 лет, я был аккуратно стыдно, а я бежал, а голове было, по-моему, с большим порядком. Ну, была светлая это было. По мнению, по какой причине был убит Олежка? Но мнение Олежка был убит в связи со своей активной гражданской позицией. Наши общественники прочесть дети в адрес Олежка Виталия поступали в роды депутата Кирьянского Московского Совета Кучева, место которого был адрес Олежка, его скоро порвут. По данному поводу написано заявление в полицию. Имеется аудиозапись разговора, который выявлена мама Валентина на своей странице. Протокол принял на сроку для признания 3 сентября 2018 года. Я пошел познать место, посмотрел, вернулся пацанами.
ходили, смотрели на корабле, плавали, отдыхали за сей день, за попросил Колы Николая Фамилия, который я не помню, который ко мне приехал здесь за мной. Сказал, что мне дали машину, нужно что-то отвезти. Мы отъехали на место совершения преступления, как раз подъезжала коллега. Подъехали, я сказал, Николай, остановиться в обочине, он остановился, вышел из машины. Сейчас вот как раз выходил Олежка, он последовал двери, по ходу, я остался просто в кондюр, стрелился ниже. Пулился, что, ну, не знаю, куда попал, я хотел попросить ему пятую точку, калечить, но получилось не дать. Потом я обратился обратно в Светок, кинул обрез, принял машину и сказал, Николай, вы доехали до садика, выбежали и побежали в отель. Потом я позвонил пацанам, сказал о том, что он нас точно уже отнесили, мы были задержаны на двух постах. Если подробнее, что весной 2018 года, я приезжал в Бердянск со своей семьей, отдыхать. Приехали на маршрутке с ними, они на жену и Тимки, ладно, я думаю. Ехали на маршрутке из Днепра, сообщение маршрута не знаю. Ехали с мая, месяца вот сейчас. Именно в середине мая, во время приезда, мы туда так ближе к обеду приезжали, высоко целил, остановились в отеле под названием Ева, который расположил возле корабля. Бердянск, я ориентируюсь по стрельбе, поскольку, так как где порядка, это центр города, там еще памятник чуть выше. Также рядом было кафе, может быть, где мы слушали, тоже на кафе, это просто 300-400 метров, то место Одесса. Я помню, что был хозяином, где-то помню, потом вот, это Миша, что потом случилось. И нам вас дальше.
Насамперед номер кримінального провадження. Що не в цьому кримінальному провадженні, а в іншому, що вам звертає на це увагу ваше. Ухвала суду апеляційної щодо іншого кримінального провадження, як вбачається, 14 травня 2018 року. Тобто СІД до дій вчинених відносно Олешка, неправомірних, незаконних. Тобто це в іншому кримінальному провадженні, матеріал не СРД, на це звертає увагу. Дебата окремо звернувала ще. Ще по питанню, що отримати дозвіл на проведення прикордонно-штурмових заходів за основними засобами 14 травня 2018 року та шостим номером парламентарного розшуку на конференції України. Тарасом.
Повідомлення про підозру просто вже доле, що в сконі кримінальне провадження передбачено пунктом 12, часом 2, 15 питань. 18 грудня 2018 року. Так, може, де подальше повідомлення про зміну раніше повідомлення підозру 18 грудня 2018 року просто не вже доле. Шановний суд, я звертаю вашу увагу, що особа підозрювана була затримана 10.30. Воскресіння, яке зазначив, 16.12.2018 року. Однак підозрюваному було вручено, фактично, за моєї участі, я слідчому після протоколу затримання особисто дав телефон, дзвонити я в будь-який час приїду для будь-яких слідчих дій з Бродським. Однак мене не було повідомлення. Самостійно слідчий чомусь пішов до Бродського в невизначений час. Бродському не вручили таку підозру. Відмітки про те, що підозрюваний отримав таку підозру, немає. У цій підозрі це 127 аркуш у мене особисто. Шунсу. Також звертаю увагу на те, що безоплатної допомоги вторинної не було викликано, порушено права особи. Більш того, понятих про отримання такого документу, відмітки, що були присутні будь-які особи, не визначено. Відеозапис якихось будь-яких також не надано до матеріалів про те, що особа отримала на протязі доби, як того вимагає Кримінальний апеляційний кодекс, підозру. Розумієте, що це також є кричуще порушення, оскільки через добу після затримання вона була звільнена або вручена підозра. Однак підозра була вручена через півтори доби, а не через добу, як то визначає Кримінальний апеляційний кодекс. 276, якщо не помиляється, кримінальна стаття. На це звертаю увагу, шановний суд. Те, що досліджується, це що на сторону запис. Служилося правозбруження просто Олеговича, це Панасенко перемінно.
позиція можливо висловити? Судові. Ну, ні, не змінилося, що нас звернути окрему увагу хочу. Шановний суд, я звертаю увагу, буквально хвилину, вибачаю, що підтримую. Буквально хвилину. Шановний суд, як бачається з вами досліджені матеріали, 14 травня 2018 року орган досудового розслідування розробляв осіб, які вчинили цей злочин. Вони знали те, що буде вчиняти таке неправомірне діє, як вбивство особи. Чи що там вони повинні зробити, що Матюшин там розказує. Однак не припинили це діяння, кричуще. Розумієте, що воно суд? Більш того, я звертаю увагу на те, що... Тобто, в моєму розумінні, два питання до органу судового розслідування. По-перше, щодо неприпинення особливо тяжкого злочину, щодо вбивства Олешка. А друге питання, де в цих матеріалах кримінального провадження зазначено Бродський, окрім підозри та клопотання, які визначає слідчий та прокурор. Що суд? Я на це звертаю увагу, що це є прямим порушенням будь-яких норм закону, який окремо вже зазначав раніше. Тому прошу винести справедливе законне рішення, яким відмовити порядки 176 кримінально-процесуального кодексу задоволення такого клопотання, як необґрунтоване та немотивоване. Дякую, шановний. Ви дозволите? Я підтримую клопотання, прошу суд його задовольнити. На виступи захисників я ще раз хочу зазначити, що відповідно до статті 10 Закону України про оперативно-розшукову діяльність, її результати можуть виступати доказами у кримінальному провадженні. Матеріали, якими обґрунтована підозра, фактично складаються з двох частин. Це частина матеріалу підтверджує, що було вчинення злочин, а матеріали оперативно-розшукової діяльності, відповідно до закону, долучені до матеріалів кримінального провадження, це аркуші справи зі 108-го, аркуші матеріалу по 117-го. Там містяться дані, які, на нашу думку, свідчать, що жителі міста Дніпропетровська, 4 чоловіка, приїхали в місто Бердянськ, де вчинили вбивство Олешка. Також вони раніше робили такі поїздки, вели спостереження за потерпілим, а керували цим інші особи, у тому числі підозрювані. Виділяв на це кошти, це вже є матеріал. А вы на СРД у вас есть раскрытые? То есть что там конкретно они сказали? Сергей, у вас есть на СРД? Что вы конкретно сказали? Вы стояли слышали, да? То есть вы слышали голос Джозера, слова Матюшина, про такое, что вы слышали? Жень, вот это не надо. Ты человек занимался провокацией. Меня не слышал. Какому станете провокацией? Иди туда сюда. Пане, у поліції кажуть, що ви планували розширювати бізнес у Бердянську. Чи правда це? Дівчина, давайте я на всі вопроси ваші відповім. Чи я вам адвокат? Ну, ви у нього спросите, я не говорю, що ні. Знаете почему? Потому что у вас все вопросы провокационные. Я на все вопросы, вот тут в суде лично ответил всем. И суду надеюсь. Я хочу уточнить.
Вам кто-то из полиции, скажите, кто вам разглашал тайны досудебного расследования? Это не фамилию? Тайны досудебного расследования. Это тайны досудебного расследования. Кто вам разглашал ее? Это состав преступления, ваши действия и того, кто разглашал. Дайте фамилию. Я напишу заявление сегодня же. Ну, это было официальное заявление на сайте МВС. Можете прочитать. Дайте мне эти данные. Я вам скину. Дайте, пожалуйста. Это преступление, я вам рассказываю. Все, что происходит вне судебного заседания, это разглашение тайны досудебного расследования. Евгений, вы были знакомы с Михаилом Сигидором? Что надо сделать? Извините, пожалуйста. Звенит зал, будь ласка. Адвокат даже не будет. Адвокат не да. Проходите туда. Я не знаю, сказал. Проходите туда, скажите. Подышите все равно. Леша, это хорошо, как он так будет писать? Что написать? Где написали? Где написали? Залишайте, будь ласка, першим. Не залишати, ми ж зал. Ну ми за неї не несемо відповідальність. Ви дивіться самі. Ми за неї відповідальність не несемо. Ну, ми за охорону дітей. Конвой.